Крики про термінове припинення вогню – це не єдиний стогін, який ми почули від ріяних опозиціонерів, яких навіщось обміняв у Путіна Захід. Ще вони вимагають зняти санкції зі своєї так званої родини. Так-так, вам не почулося, не просять, вимагають. Росія і Путін – це не одно і те ж. Санкції повинні бути калібровані таким образом, щоб вони були направлені іменно на преступників і іменно на режим Путіна, а не на просто граждан Російської Федерації по принципу приналежності к російському гражданству. І щоб отримати оце, Захід віддав Путіну російських шпигунів і кілера. І не схоже, щоби Захід про все це шкодував. Тож тепер виникає запитання. Це Путін надресирував так званих опозиціонерів, щоб після виходу з тюряги вони промивали всьому світові мізки його ж путінською пропагандою? Чи це Байден спеціально за них боровся, щоб їхніми криками глушити голоси українців? Цих людей, які чомусь не хочуть заспокоюватись і йти на договорняк з терористами, які намагаються їх убити? Я не знаю. Але впевнений, що в будь-якому разі поява цих так званих «русських опозиціонерів» на Заході – це дуже погана новина, як і те, що путінські шпигуни і вбивці тепер почуваються безкарними. Давайте нарешті назвемо речі своїми іменами. Політика Джо Байдена – це просто ганьба і провал, яку історія ніколи не забуде.